Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми. Або важливість цікавими сьогодні точно буде така сама. І нам не завадить те, що у нас перший день після Великодня. І у багатьох ще в очах в одному паска, в іншому ковбаска. Але нам це не завадить, тому що не завадить, друзі. Тому що насправді події ніфіга не чекають. Якщо у когось склалося якась дуже насправді хороша, приємна, але ілюзія того, що події якось призупинились, то ні, вони ніфіга не призупинились, друзі. Хоча треба визнати, що дійсно так здається, що трошечки щільність їх трошечки менша, ніж буквально кілька місяців тому. Але я думаю, це просто поки що. Чи це так, ми будемо обговорювати з Юрієм Богданом, комунікаційником, експертом з питань комунікації, публіцистом, політтехнологом і от це от все. Вітаю, пане Юрію. Вітаю, пане Богдан. Так що, скажи мені, будь ласка, є у тебе теж відчуття, що трошечки події чуть-чуть менш щільно пішли? Чи це тільки тому, що у нас на фронті чуть-чуть, ну, за тишем це не назвеш, звичайно, але оперативна пауза в певному сенсі? Скажімо так, в мене таке враження є, воно мені нагадує щось подібне 15-й до... рік. Ні. Я скажу так, в мене вже більш близькі згадки, це скоріше кінець літа минулого року. Серпень, друга половина серпня, коли російський наступ вже було фактично дуже сильно уповільнено, українці ще не перейшли до активних дій. Така собі стабілізація. Хоча, знову ж таки, стабілізація, вона дуже така умовна, собі, тому що, якщо дивитися статистику Генштабу, то якщо там у лютому початку березня росіян було 80 атак на день, то зараз 50. Так, знизилося на 60%, але наші захисники відбивають по 50 спроб ворога атакувати на день. В Бахмуті це не відчувається, і більша частина цих дій, вона, власне, в Бахмуті, в Авдіївці відбувається. Тому, якщо комусь здається, що інтенсивність впала, то вона впала, так, вона впала багато де, але Бахмут та Авдіївка залишаються пекельними місцями, де росіяни тиснуть і продовжують тиснути. Це перше. Друге, чому нам здається, що інтенсивність подій впала? Тому що, по-перше, російський наступ все ж не вдався, вони не змогли досягти ніяких суттєвих успіхів, навіть якщо в них ще будуть якісь тактичні, але в цілому вони не змогли особливо просунутися в Луганській області і Харківській області. Вони нічого не зробили на півдні. І далі там, знову ж таки, штурм Бахмуту досі не завершено. Хоча вони намагаються його все ж таки добити, умовно кажучи, але поки не можуть наші війська зробити. Але це вже не оточення, як вони мріяли, це вже не котел. Це вже саме намагання їх видавити з міста нашого. Ну, Северодонецьк-2, по суті. Ну, так, щось таке. Щось подібне Севернецько-2. Хоча там, знову ж таки, там залишалася небезпека через річку, але тут через трасу, але трасу подолати легше, ніж річку, в тебе в тилу. Тому тут ситуація така. Крім того, ми бачимо, що процес надання зброї, він, знову ж таки, для нас став рутиною. Там непомітно нам у березні, у квітні вже дали там пару траншів збройних на 2 мільярди доларів, на 700 мільйонів доларів. Але це ми теж сприймаємо як, ну, процес. Тобто, якщо там транш 3 мільярди ще півроку тому був, ого, скільки нам дали снарядів, то зараз такий саме транш, такий саме обсяг сприймається як вже рутина. Тому нам здається, що нічого такого. Хоча, знову ж таки, це величезна кількість боєприпасів. Ну, ми ж не знаємо, що де конкретні боєприпаси, де гроші, де контракти. Так. Ти ж розумієш, ми не знаємо цього. Але все одно це вже рутина, знову ж таки. Крім того, доїжджає техніка, крім того, насправді, особливо це відчувається в тилу, точніше, не відчувається. Це тиск війни як такої. Так, загиблі, поранені – це так, руйнування – це так, але у нас у всіх вже більше 2 місяців стабільно є світло, вже ми не боїмося, що ми змерзнемо зимою. Боже, зима закінчилася! Зима закінчилася, бо наступне ще далеко. І тому там нам здається, що тиск знижується. Хоча це оманлива історія. Крім того, зараз дуже багато двіжняка відбувається у Північній Африці, на Близькому Сході, на Східній Азії. І в тому числі увага світових ЗМІ теж там, та й політики теж там. Тому що Україна – це вже процес, де все налагоджено, де всі чекають українського наступу. Тобто це все ж таки більш процес для західних політиків. Але вибухнути може ще в багатьох місцях, і про них теж треба думати. Та й росіяни, як ми бачимо, вони теж намагаються, мабуть, збити інформаційну напругу. Ми навіть бачимо по їх діям у ЗМІ, що вони дуже бояться українського контрнаступу. Тобто, це як його ще ніхто не бачив, але вже всі бояться. І тому теж готують свою спільноту до того, що може бути неприємненько. Тому я теж боюсь українського контрнаступу. Саме через те, тому що надто багато, надто завищені очікування, розумієш?
надто завищені очікування. А тут теж таки, знаєш, вони були завищеними у березні, зараз з початку квітня є там ще такі спорадичні публікації там від Ньюзвіку чи ще від кого щось там, це чи не єдиний шанс України, або навпаки, що він ось починається. В цілому настрій навіть західних оглядачів наступний, типу, ну, українці знають, коли починати, ми будемо вважати їх успіхом. Я буквально там слухав кілька військових експертів американських, кажуть, якщо українці за контрнаступ просунуться на 30 кілометрів, мінімізують чи свої втрати і втрати техніки, це теж буде чудово, тому що, знову ж таки, якщо ми хочемо повернутися на кордони 91-го року, то маємо усвідомлювати, що цього слона маємо їсти частинами, тому що всі ці історії, бравади, що ми зараз підемо в контрнаступ, росіяни побіжуть, контрнаступ – це щось легке, переможне, тут, до речі, треба віддати негативне належне багатьом спікерам, які в нас про це говорять. Кирило Буданов! Це де не... ми там будемо купатися, коли? Знову ж таки, да. Я думаю, що у багатьох в суспільстві склалося хибне враження, що контрнаступ – це легко. Ну, надарма у будь-якому статуті будь-яких Збройних сил пишуть, що для контрнаступу, для наступальних дій, для штурмових дій потрібна перевага в живій силі, силі і техніці. Крім того, в нас ще немає там переваги в повітрі. Слава Богам. Ще? Слава Богам, у росіян теж їм не вдалося отримати, знищити нашу авіацію, наш ППО, тобто вони не мають 100% контролю над повітрям. Зате у них з'явилася одна дуже серйозна історія. Але в них є керовані авіаційні бомби, які дуже серйозно змінюють ситуацію. Насправді це дуже велика дуже проблема. Вони докорінно нічого не змінюють, вони створюють там додатково багато проблем. Ну, да. І це теж фактор дуже для нас небезпечний. Тому так, контрнаступ – це не буде лиха прогулянка. І не треба думати, що контрнаступ – це, знаєте, 10 сталінських ударів, як багато хто намагається собі це уявити. Це таке радянське пропагандистське кліше, коли там Друга світова війна була виграна завдяки 10 наступальним операціям, де радянські війська йшли в переможний наступ. Це було не так. І тут так теж не буде. Тому там чекати, що ось контрнаступ – це дійти, як мені один знайомий експерт в лапках каже. Ну, ми мінімум дійдемо до перекопу, я кажу. Що? Чому така впевненість? Чекай, він це публічно каже, чи так, в приватних бесідах? В приватних бесідах, і це є проблемою, тому експерт. Що я б розумів, якби він це казав публічно, і експерт. Це було б замовлення. А, ну, він позиціонюється як експерт, і його дійсно представляють як експерта. Що зараз ми підемо в контрнаступ, там Мелітополь – це взагалі без проблем, а там далі до перекопу. Я би таких експертів от відправляв би в перші лінії, от прямо першими, щоб вони там на міні десь підірвалися, а люди хоча б знали, що там міни нема. Не треба про першу лінію, хоча б в зону, де прилітає періодично ракета або чутний вибух 500-го ФАБу, там достатньо, щоб розуміти, що це маячня. Там не треба завищувати очікувань. Наші Збройні Сили роблять все, що можуть. Це до Збройних Сил у мене жодних питань немає, безумовно. У мене питання, от знову, ну добре, от якщо ми вже про це заговорили. От для чого було стільки тріскотні навколо цього контрнаступу? Тобто я розумію, що ми живемо в вік медійності, коли треба теж там робити якийсь там вплив, і на росіян треба теж лякати, безумовно. Але тут же ж є палка в двох концях. Там лякаються росіяни, чудово, але ж є і інша історія, тому що, з одного боку, це класно, коли ми бачимо цифри опитувань, що там досі 80-90% людей все вірять, це чудово. А проблема в іншому, що це проблема завищених очікувань. Це ми з тобою зараз розуміємо, про що йдемо. Ти зараз зупини будь-яку людину, особливо, яка не сильно вкорінена в війну. Вона скаже, та ми вже почти виграли там, і ще чуть-чуть, і ми їх там. Ти розумієш, що коли цього не станеться, ці люди, ну, скажімо, от та сама амплітуда віри може різко змінитися амплітудою невіри, розумієш? Це вже похмільне, насправді. Тут треба розуміти, що ми говорили активно про контрнаступ, і там, в тому числі, комунікаційні історії від влади були про це, коли найбільш складні дні битви за той же Бахмут, коли можна було потонути не стільки в негативній інформації, скільки в такому, знаєш, гнітючому очікуванні, візьмуть, не візьмуть. Я розумію, чому цю тему медійно підіймали. Знову ж таки, вона не могла не закінчитися похміллям у вигляді завищених очікувань, але саме
коли почалися активні розмови про контрнаступ, коли була найбільш складна ситуація в Бахмуті. Ну, тобто, треба було сказати, що це не безкінечно, російський наступ не безкінечно, але, знову ж таки, трохи перегріло, тому що у нас суспільство теж, ну, доволі інфантильне, як і будь-яке суспільство, і воно розмову про те, що, ну, можна було сказати так, зараз наступають росіяни, вони втомляться, ми підемо в контрнаступ. На цьому завершити. Але ж... А який буде ж контрнаступ? А так куди ми дійдемо? А чому так? І знову ж таки, знаєш, а чомучка? Розмови як старічною дитиною. В цьому проблема. І це дійшло до деяких абсурдних історій. Хоча насправді, знову ж таки, можна тримати суспільство на якомусь умовно стабільному рівні, там, умовно, намагатися тримати там вгору вниз, вгору вниз настрій. Але суспільні настрої так не управляються, тому вони. Від зневіри йдуть до супервіри, від зневіри до супервіри, і так постійно. Тому те, що зараз про контрнаступ люди думають більше, ніж ми насправді можемо досягти без чорних лебедів, ну, це нормальне похмілля від намагання вилікувати зневіру, яка накривала всіх зимою. І після того, як контрнаступ не дасть, можливо, не дасть таких очікуваних результатів в чиїсь голові, доведеться продавати історію, і її будуть продавати, про те, що, ну, власне, це так і добрий результат. Тобто, доведеться продавати правду. А потім знову, можливо, буде цикл російського наступу, і ми знову будемо чекати контрнаступу. Тож питання в тому, що для мене будь-який результат, в якому ми зберігаємо суверенітет, незалежність, маємо гарантії безпеки і гроші на відновлення, є перемогою. А для когось перемога – це вже, мабуть, взяття Москви і спалення Кремля. І це питання особистих очікувань. Ти розумієш, ти зараз виклав стільки речей, які... Прям от, ну, звісно, якщо так це сприймати, так це і буде. Тільки проблема в тому, що є купа варіантів, і вони все більш реальні, коли суверенітет ми зберігаємо, гарантії безпеки не отримаємо. Суверенітет ми зберігаємо, грошей ми не отримаємо. Ну і так далі, в різному міксі, розумієш? Ні, якщо ми говоримо про реалістичні варіанти, то гроші ми отримуємо майже у будь-якому випадку. Тільки які, на яких умовах? Коли? Від кого? Диви. це ж як плану Маршала. Ми коли там говоримо про план Маршала для Європи, ми чомусь забуваємо, що між завершенням війни і планом Маршала минуло майже 5 років. Ну, така маленька деталь. Вибачте. Ну, в різних країнах по-різному. Ну, 48-49 рік – це найбільш ранні історії, коли їх отримували, ці гроші. Це перше. Друге. Гроші ми отримуємо майже напевно, тому що ніхто не хоче fail state на своїх кордонах, а зробити з країни, яка виграла війну, але програла мир, fail state не дуже складно. Третє, гарантії безпеки – це не тільки письмові гарантії безпеки, а постачання зброї, а те, що американський уряд вже уклав контракт на постачання нам зброї на 25, 26, 27 роки, такі віддалені контракти за свій рахунок, кажуть, що нас все ж таки кидати не збираються. Крім того, українське суспільство при всіх своїх недоліках, воно все ж таки більш доросле, ніж суспільство, не знаю, Афганістану, Іраку чи будь-яких інших країн, якими американці займалися в останні десятиліття. Навіть ніж Корея 50-х років. Тобто ми набагато далі пішли в питаннях власного розвитку. Тому я, скоріше, не переймаюся тим, що буде після війни. Скоріше за все, нас чекає важкі роки, але ми вийдемо на якийсь тренд поступового розвитку, поступової модернізації. Питання в тому, що ми зараз себе не скалічили завищеними очікуваннями. І я тому і кажу, що там людям треба дуже обережно ставитись до будь-яких прогнозів, до будь-яких очікувань. Тому що, знаєш, трохи буде лайливих слів, ми можемо цілком отримати перемогу з присмаком відомої субстанції, так воно і буде, на все повернемо. Але головне отримати перемогу, тому що і не створювати собі перемогу як культ. Ось Росія розвалиться, 100%, Росія 100% розвалиться, буде як на карті Буданова, такого не треба чекати. Знову ж таки, це може статися. І можливо, як тільки наші підуть у акцентований контрнаступ, російська армія посиплеться. Це можливо. Але ймовірність цього дуже приблизно 1%. Я сказав, 0. 90% того, що нам доведеться ще дуже довго, мінімум рік-півтора, цю стіну лупати. Ну, і мало... Ну, ладно, не будемо в песимізм. Да. Просто я чому про всю цю історію говорю, тому що, ну, ми зараз потім і до внутрішньої повістки перейдемо, до дуже серйозних проблем, які виникають у Україні. Причому проблем дуже серйозних, я б сказав,
ті, які загрожують нашій економічній безпеці, а це в результаті історія про наше зерно, ну це трошки пізніше про це поговоримо, я просто хочу про політику закінчити. Власне, мене, що ну, не те, щоб лякає, не лякає во всій цій історії, знову ж таки, ми маємо розуміти, що питання не в тому, що нас кинуть чи не кинуть. Просто питання в рівні цієї підтримки, а по великому рахунку все одно все зводиться до найголовнішого питання. Ясна справа, що на саміті НАТО от знову виходить міністр наших закордонних справ пан Кулєба і починає в такому імперативному тоні казати: нас нічого не влаштує, окрім тра-та-та. Ну, при всій повазі до пана Дмитра, звісно, хороший міністр, правда, і Лещук призначив, ну то вже таке. Що значить нас не влаштує? Це ми ставимо умови НАТО? Я скажу тобі чесно, зараз скажу, мабуть, непопулярну, або популярну річ. Я не бачу ніякої моделі поведінки от, власне. Щодо НАТО, ніж той, яку просуває Кулеба. І чому? Тому що, по-перше, давайте говорити чесно. Бикувати, мабуть, не треба, тому що треба знати певну межу. Але ми бачимо дві речі. Перше. Нічого не буде на цьому саміті, ти ж ти розумієш прекрасно. Нічого не буде, нам не треба, щоб був вступ НАТО. Нам треба, щоб... Гарантії безпеки від Америки нам треба. В результаті наших завищених вимог ми отримали частину цих вимог. Окей, і це як з компанією закрите небо. Чи розумів Кулеба, Зеленський і Коль, що небо ніхто не закриє? Так, зрозуміли. Але в результаті ми пробили важке озброєння, чого не було до цього. Тобто це ж умовна перемовна позиція. Ні, ну я розумію, про що ти говориш. Ти апелюєш до тих, хто тебе підтримує, а окей, не підтримує багато людей, але вони кажуть, ну це забагато, давайте дамо їм трохи менше, або там дамо менше, або дамо що. Бо якщо ми будемо займати позицію, дайте нам хоча б там стінгери, нам дадуть два стінгери і один джавелін, як це було, власне, 14 по 22 рік, коли нам давали щось там з барського плеча. Тут вимагати більшого, ніж нам може дати, це нормально. Це нормальна дипломатична позиція. Тим більше, давайте об'єктивно казати, у західній громадській думці, і особливо у думці західних еліт, вже виник певний комплекс вини перед Україною. І це дуже добре. Цим треба користатися. Тому що це багато... про Клінтона? Це і про... Ні, він же висловлює думку доволі багато, велику кількість людей. Всі розуміють, що роззброєння і конверсія 90-х нульових – це фактично злочин, який довів до цієї війни. Що Бухарестський саміт 2008 року, де Україні і Грузії зачинили двері в НАТО – це... Не злочин, але це помилка. Потакання агресора. Тобто йому сказали, окей, можеш бути, що хочеш. І враховуючи, що кількість конфліктів зараз в світі може зрости, тому що у нас є кілька місць, де може початися така ж повномасштабна війна з великою кількістю жертв між великими за розмірами країнами. Ну, треба щось робити з цією війною. І не можна давати Путіну можливості перемогти, тому що багато диктатур інших скажуть, ну, я теж спробую. А втручатися навіть на тому рівні, в якому НАТО і Штати втручалися тут, вони не всюди можуть. Тобто, якщо умовно почнеться війна, я про це писав нещодавно, між Марокко і Алжиром, двома країнами, які за розмірами більше за Україну. І населенням теж. І населенням приблизно такі, але за розмірами більше, ну, та війна має катастрофічні наслідки світової економіки, тому що там одна країна ледь не монополіст на ринку добрив мінеральних, а інша важливий постачальник нафти і газу. Війна між ними – це ще одна криза. Там війна між Ізраїлем і Іраном, яка теж може бути реальністю. Ми ще не знаємо, якою буде там позиція Туреччини після президентських виборів. Тобто кількість точок біфуркації зростає постійно. І тому забезпечити перемогу у справедливій війні України і Росії, або хоча б прийнятні умови Україні після війни. Воно все так, а потім ти бачиш, як там Франція бере і на два тижні блокує підписання снарядів. Чому? Ну тому що хоче, щоб замовлення було у неї. Все логічно. А так це ж, знову ж таки, це реалполітик. Я розумію, що це реалполітик, але отак от кирпичику. Ну знову ж таки, питання в іншому. Питання в тому, що так, втрачається час, але снаряди будуть. Зараз діалог йде не про те, чи треба давати снаряди, а про те, хто отримує більше грошей за їх виробництво. І позиція Франції не завжди була такою, як і в більшості країн. Знову ж таки, там одна з причин, чому там Британія вийшла з ЄС, тому що частина британського бізнесу в тому числі сказала, ми хочемо свої інтереси захищати в інший спосіб, мати більш суб'єктну глобальну зовнішню політику. І там сказали, ну окей, от ось вам гроші для Брексіту. Там то, що це породжує купу внутрішніх проблем, має багато негативних наслідків, нікого не хвилювало, тому що інтереси мають бути захищені.
Те ж саме роблять французи. І французи, там є купа ще інших проблем, інших аспектів, які, про які вони думають. А французьке промислове лобі, воно дуже потужне, воно там надзвичайно потужне. І вони кажуть, окей, ми готові дати Україні снаряди, але ми їх виробимо, дайте нам гроші на це. Ми хочемо свою частку грошей. І починається ця історія. Так, ми втрачаємо тижні, для нас вони критичні, але французи рахують гроші. Ну, от таке у нас прекрасне життя. Так що, знаєш, до питання про суверенітет, питання в тому, що Україна, ну, на жаль, ні, суверенітет то ми не втратили, а і не втратимо вже. А от те, що, скажімо так, ми стали критично, на жаль, залежними від купи країн інших, це, звісно, дуже погано. Будемо історія. Об'єктивні, ми самі 30 років до цього йшли. Так, да, це правда, активно і з флагом наперевес, так би мовити. Друзі, ми до цього йшли, ну, от тепер нам тепер з цього... треба вигрібати. Власне, до внутрішніх питань. Ну так, є одне питання, яке от прямо зараз дуже серйозно стоїть перед Україною. Адже фактично всі наші західні сусіди, тобто Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, здається, ще ні, а Болгарія вже так, заявили про те, що вони збираються блокувати доступ в їх країни українського зерна. От. Ну, враховуючи, що у нас порти, ну, зернова угода працює... Це ще так сказати, як вона працює, тому що там по одному танкеру в день, дай Бог, щоб виходило. І то росіяни роблять все, що можуть, щоб цю зернову угоду гальмувати. То це дуже серйозна проблема, тому що ви ж розумієте, у нас зараз економіка, це складно сказати, що це не, ну, скажімо так, економіка. Вона, так, звісно, є, але, ну, внутрішнє споживання тут все це не витащить, а експорт у нас, от вам експорт. Відповідно, що з тим робить? Що дуже, я ж кажу, там польська преса вже кричить про конфлікт з віце-прем'єром Юлією Свириденко, яку тягнуть на перемовини. Ну, коротше, багато що преса пише. Що це таке? До чого це призведе? Може, нам взагалі край, і наше зерно не будуть вивозити, і, в общем... Диви, історія з зерном – це, як завжди, історія, моя улюблена історія про лобізм. Є така, дуже, на мій погляд, ну, вона зрозуміла з точки зору соціального, але економічно це доволі специфічна історія. Історія європейської дотації аграрки, фермерства. Да, да. Коли нам при проведенні земельної реформи чергової або неземельної кажуть, а ось там в Європі оренда гектару землі 1000 євро, а в нас 100, або хоча в Польщі земля середньо гірша за українську, або щось на кшталт, он в Європі які багаті фермери дрібні, а в нас є тільки великі господарства і немає дрібних фермерів, основно зернових. Це ж історія про економічну ефективність. Сільське господарство в Європі дотаційне, причому дотаційно централізовано. Ефективне сільське господарство можливо в європейському регіоні з сучасними стандартами, там, умовно, у Франції, у Італії, частково у Німеччині, в Іспанії, в Португалії, тобто в країнах, де добре гарний клімат, гарна почва і все, гарні ґрунти, все таке інше. У всіх інших регіонах воно дотаційне або дуже сильно, або сильно. Українські зернові компанії, по-перше, українська аграрна галузь, вона, якщо брати експорт, доволі монокультурна. Ми експортуємо дуже невелику кількість культур. Mm-hmm. Відповідно, вони всі вирощуються в величезних господарствах, у великих холдингах, в яким обсяг капіталу дозволяє інвестувати в ефективність вирощування, в новітні технології. І тому українські зернові компанії, вони дуже ефективні технологічно. І вони набагато технологічніші, ніж польські аналогічні фермери. Краща механізація, краще добрива, краще технології, краще культури. Відповідно, українське зерно банально дешевше. При цьому дешевше у собівартості. Крім того, менша оренда, менші зарплати тощо. Ось вам ефект. І коли зник для нас африканський ринок, там і північноафриканський, близькосхідний, коли ми переважно зерно вивозили, або ускладнилася логістика з країнами Західної Європи, бо там багато нашого кукурудзи, наприклад, вивозилося в Іспанію або в Китай на схід Азії. Наші фермери, агрохолдинги. Які зернотрейдери, які викупають за півціни, це зерно. Якби він викупав за півціни, вони б його не вирощували. Ну, не півціни, а так от прямо, от з такою от маржою. Ну, маржа невелика, але вистачає. Тобто зернотрейдери за великим рахунком дуже сильно пов'язані з агрохолдингами. Вони почали шукати сусідні ринки. Знайшли ринки Польщі. В Польщі бізнес не дурний рахувати гроші, переробний бізнес. Бачить українське зерно, дешеве.
українців у нас особливо не було ще до зернової угоди можливості кудись його вивозити. Ми почали брати його в Польщу. Відповідно, польський бізнес не купує його у місцевих. Місцеві вирощують зерно і не можуть його ніде продати, тому що Україна все захопила. Окупувала їх ринок. Відповідно, вони починають тиснути на свій уряд. Їх уряд каже, і там питання на Свириденко. Домовитись. Ні, це ж не я кажу, це польська преса пише. Домовитись, ну, тому що польська преса обслуговує інтереси свого бізнесу, який їм за це платить. Це працює, як в нас приблизно. Все, треба блокувати українське зерно. Іншого варіанту з ним конкурувати нема, тому що Європа на загальному рівні мита з української аграрної продукції зняла. Відповідно, єдиний спосіб з ним конкурувати – його тупо заблокувати. Це торгівельна війна називається. Україні що з цим робити? Тут є два варіанти. Один – середньостроковий і довгостроковий – це переробляти це зерно, продавати його у тваринництво, продавати його в переробку, виробляти там, знаю, продукти. Питання в тому, скільки куплять і скільки воно буде коштувати. Продукти в глибокої переробки, для цього потрібні, в першу чергу, інвестиції або льготи для українського бізнесу, який це буде займатися, або інвестиції наземні. Це перший варіант. Другий варіант – це все ж таки добудовувати кілька логістичних маршрутів і його знову вивозити в Африку, в Азію і через Румунію. Через Румунію, через Болгарію домовлятися, щоб вони допомагали з експортом. Тобто тут треба розвивати інтенсивну логістику. Треба, що буде зараз, розумієш? А до врожаю там є один обхідний маршрут, який ми, дай Боже, добудуємо через Молдову і нашу Бесарабію в Румунію. Це спрощує ситуацію, тому що переважно поляки бояться того, що буде з восени з українським зерном, яке прийде до них знову. Цю війну неможливо виграти. Тобто ми можемо тільки у відповідь підвищити мита на якісь польські товари. Ми зараз не в тій ситуації, мені здається, ні, щоб входити в торговельну війну з кимось. Вибач, а тоді, знову ж таки, питання в тому, що чи є тоді цілі нашими друзями, якщо вони не здатні піти на назустріч, то якщо вони... Вони ж є свої люди з іншого боку, ти ж сам пояснив. Ну, я розумію, але це питання, якщо вони декларують, що вони підтримують Україну, то вони мають компенсувати нам всі збитки. Або дозволити обмежити ввезення європейських товарів в тих категоріях, де вже поляки більш ефективні, наприклад, у молочці, молочному виробництві, де поляки нас випереджають і технологічно, і, на жаль, часто за якістю. Або тоді тут вже питання знову, наскільки вони щирі з нами. Все. Тобто тут питання в тому, що ми маємо піти на взаємні поступки. І тут питання, чому я чудово розумію, чому там має бути Свириденко, а не Сольський, міністр аграрної політики, тому що Свириденко – міністр економіки. І вона має сказати, що поляки, окей, зашибісь, ваші мита окей, але ми теж ведемо мита на інші товари. Ти розумієш, в чому проблема? Це все чудово, якби зараз не було війни, якби у нас працювала Одеса і так далі, а вона не працює, розумієш? Тобто, знову ж таки, ця логіка, вона хибна. Тобто ми кажемо, окей, українців ви можете як завгодно пригнічувати, забрати наших людей в еміграцію, а ми нічого не будемо робити, і це ваша дружба. Окей, чудова історія. Ні, ми маємо жорстко відстоювати цю позицію. Ми маємо казати, окей, ми вводимо обмеження для зернових, але ви вводите обмеження для зернових, а ми вводимо зворотні обмеження для того, щоб наш ринок тих же зернових мав куди продати своє зерно. Да, молочникам чи тваринникам, тому що, окей. Молочникам зерно, а зачем вони? На вигодовування. Ти розумієш масштаби зерна? Ти ж прекрасно розумієш. Поляки не споживають десятки мільйонів тонн. Там мова про невеликі обсяги. Але для нашого тваринництва було б чудовою підтримкою, якби ми захистилися від польського виробника. І це був би нормальний зворотній крок, або там нашого молочного виробництва. Ні, я двома руками за, я не маю, але знову ж таки, Я знаю, як це українською, в російській є таке чудове слово «заїскивать». Перед європейцями, поляками, будь-ким. Ми маємо жорстко захищати свої інтереси, тому що саме тому, що у нас війна, в них мир. І в них мир, в тому числі, за рахунок того, що у нас війна. І тому вони мають трохи теж або поступатися, або вибачте, ну... Ну, а вони тобі скажуть, ребят, ви там зовсім уже офігєлі. Тобто ми вам даємо ми реально живемо за рахунок американських і європейських грошей. Американських грошей, європейських. Поляки до європейських грошей, вони досі реципієнти, вони не донори. Я розумію, донорами але є... зброя, але все решта і дивись, тому подібне, все, розумієш? Все оплачується. Тобто нам не треба гратися, давайте просто не будемо гратися в гру, що поляки нам щось дають зі своїх ресурсів. Вони отримують це компенсацію.
сенсацію. Ні, ну за щось, да, за американців. Щось. Крім того, і Польща, і це у Польщі статус не дуже відрізняється від Угорщини чи Словаччини. Вони всередині ЄС не є донорами процесу. Тобто позитивний з усіх. Польща вже здається. Ні, з усіх країн колишнього східного блоку лише дві країни в ЄС мають позитивне сальдо. Чехія? Чехія і Словенія. Угу. Все інше отримують гроші від ЄС, тобто в них негативний баланс. Донорства і підтримки. Тому тут знову таки, наша жорстка позиція тут адекватна історія. Нам ще доведеться вести перемовини з ЄС, щоб нормально відновлюватися, займатися там своїм протекціонізмом, відстояти позиції свого виробника, тому що іншого варіанту відновлення економіки просто не існує. Тільки жорстко відстояти свою позицію. Будь-яке економічне диво, якщо ми про це мріємо, польське, німецьке, корейське, японське, це завжди історія про жорсткий протекціонізм. Не шляхом заборони імпорту, да? А шляхом вибудови митної політики, вибудови податкової політики. І це все ще попереду. Нам треба вже вчитися. Нам не треба ні в якому разі загравати з поляками, казати, окей, робіть що завгодно, тільки допомагайте. Ні, хлопці, хвилинку. Або ви кажете про дружбу, або ви кажете про не дуже адекватне партнерство. Тому ні. Тут я не погоджуюсь, що ми маємо якось там просити. Ми маємо вимагати в цьому випадку зворотніх кроків з нашого боку, щоб їх сприймали адекватно. Мене хвилює тут, дивись, такий момент, що якби зернотрейдери великі то виживуть, і великі агрокорпорації виживуть. Вони можуть собі дозволити там якусь замінку в 2, 3, 4 місяці, наприклад, умовних речей. А от фермер стандартний з якимись там умовними 100 гектарами землі, ні, він це не винесе. У нас 90% зернових історій не про маленьких фермерів. У нас маленькі фермери переважно вирощують продукцію для внутрішнього ринку або настільки специфічну, що її важко там, ну, там, знаю, вирощують ожину, наприклад. Тобто це нас дуже багато вирощують і цей, господи, рапс, як він українською забув. Ну, рапс є рапс. Це... Ні, він не рапс, він якось по-іншому називається, я забув слово. Ну, не суть важливо. Слоняхи вирощують, ну, олія і так далі, тому подібне. Тобто у нас головна культура це пшениця, кукурудза і рапс до війни була. І соняшник. Ріпак. Да. От, ну, тобто, я б не сказав, що у нас більшість так це і вирощує. Є, звісно, там, понятно, ті, хто на своєму стоїть. Ну, але у нас ж дуже серйозно по нашому фермерству вдарила війна. От, на Херсонщині чого варта? Диви. Харківщина, знову ж таки, де дуже багато чого. Ті товари, які там, мовно, ріпак чи соняшник, це історія про, коли зовнішньому ринку цей товар потрібен більше, ніж українському. Тобто, це чисто експортно-орієнтовна історія. Тому це проблема з зерном, що це настільки універсальний товар, що просто якщо ти можеш демпінгувати, а демпінгувати можуть саме великі компанії, звичайно, виробники, то ти страждаєш. Тому що це ж історія моделі. Більшість дрібних фермерів, вони постраждали від війни, їм важко вижити, тому що ринок український зменшився, але вони все одно переважно на нього і працювали. Або на специфічний експорт. Великі компанії переживуть це. Інша історія, що вони сплатять менше податків, і знову ж таки, це історія про те, що ми будемо відстоювати зараз. І тому нам треба вчитися говорити з європейцями адекватною мовою. Не історіями, ой, нам дуже треба допомога, тому ми будемо наших виробників зливати. Ну, у нас вийшла ганебна історія з тими самими проектом лампочок від ЄС, коли там, коли нам давали світодіодні лампи, ми їх на вимогу ЄС закуповували тільки у їх виробників, а наші виробники, які теж виробляють лампи в Україні, і виробляють їх доволі багато, не отримали взагалі зі жодної копійки. Це була ганебна історія. Після цього був, я знаю, що був розбір польотів і в Офісі Президента, і в Міністерстві економіки, і було, і це адекватний сигнал від промисловості, це не ок. Тобто ви отримуєте європейські гроші, повертаєте їх європейцям, а ми ще сплачуємо якісь там з податків бюджетні історії за те, щоб забезпечити процес. А де тут Україна взагалі? Навіщо нам такий проєкт, якщо український бізнес до цього не отримує вже геть нічого? Це неадекватно. Неадекватно, звичайно. І тому після цього, так, зараз ми будемо якось захищати свої інтереси, дай Боже. Я дуже сподіваюся, що в цьому випадку українська влада
продемонструє принциповість і доб'ється від ЄС і від Польщі зворотніх поступок. Та не тільки Польщі, там вже і Словаччина, і Угорщина, і Болгарія. Ну, дивись, Угорщина – це взагалі окрема історія. Я думаю, що лікувати Орбана можна тільки санкціями, до цього вже йде. Словаччина – маленький ринок, і дуже маленький ринок, а Польща – великий ринок, і Словаччина не завозить до нас свою продукцію на мільярди євро. Поляки заводять, це поляки заводять. Ну, польський сир в кожному магазині лежить. Вимагати від них зворотніх поступок ми маємо. Я сподіваюся, що влада тут буде максимально принциповою, і поляки підуть на зворотні поступки. Дай Бог, побачимо. Да? Ну, це дуже нездорова історія, звичайно, звичайно. Вона дуже неприємна, вона теж нездорова. До цього мало дійти, тому що українська аграрка в багатьох пунктах набагато ефективніша за європейську. І нас ще чекає, особливо європейців чекає багато сюрпризів, якщо Україна стане членом ЄС, коли вони зрозуміють, що українська аграрна промисловість і аграрний комплекс тупо ефективніший, тому що в нас майже немає дрібного фермерства в виробництві великих обсягів товарів. Ми компанія, українська аграрка побудована за американською там чи північно чи південноамериканською моделлю великих господарств. І вони апріорі ефективніші, ніж маленькі господарства. І технологічніші, і багатші. І європейців, якщо вони приймуть Україну на більш-менш прийнятних умовах ЄС, чекає ще багато сюрпризів. Ну, якщо да. Питання тому, якщо не приймуть. Що ми будемо робити? Ладно. Вбувати з Єгиптом. Да? Ну. Нам головне, щоб Одеса знову запрацювала, а все інше нас вже не дуже хвилює. То я розумію. Росія прикладає всіх зусиль, щоб вона не запрацювала. Ти ж це розумієш. Росія не вічна. Ми теж не вічні. Я тобі вибач, я не те, що я просто розумію, чесно, мене настільки вже просто задовбало оцей от показушний оптимізм. Просто, ну, питання не в тому, що я там не вірю в перемогу, чи я її не хочу, я її дуже хочу. Але вибач, давайте ж ми будемо собі правду казати. Все не так легко, як багато хто хоче зробити. Добре, ще одне питання. Хотів спитати, тому що про це все активніше говорять. Знову пішли там чутки про вибори, що у нас на повному серйозі восени будуть вибори. Що ти про це чув? Восени виборів не буде. Ну так кажуть, очень серйозно кажуть прямо. Я не знаю, хто про це каже, тому що всі мої інсайди кажуть, що про осінь ніхто взагалі не говорить. Ну, а слава ось Богу. Про наступний рік є в тому числі особливо... Обдаровані, в тому числі наші союзники, наші партнери, які кажуть, ну, було б демократично все ж таки провести вибори вчасно, президентські, парламентські. Ну, якщо... А якщо у нас війна триває, то як на них проводить? Знову ж таки, ми ж кажемо про альтернативно обдарованих людей. І тому там про осінь наступного року, типу, що там президент Зеленський має піти на перевибори, це інше питання, як це зробити, тому що, знову ж таки, якщо... Технічно, теоретично провести вибори на неокупованих територіях, де немає бойових дій, можливо. Але тоді парламентські вибори треба проводити, відміняти теперішній закон і проводити їх по старому закону, тому що є по старому, а по закритим спискам, ну, да. По пропорційній системі. Тому що провести вибори на округах неможливо, бо половина людей живе не там, де прописана чи зареєстрована. Тобто це вже одне питання. Так. Друге питання, що вибори будуть доволі нерепрезентативні. Якщо проводити їх в моменті під час війни, то вони будуть нерепрезентативні. Тому що, наприклад, навіть умовно скажемо, ті люди, які були політиками або хочуть бути політиками, і зараз вони в ЗСУ, вони можуть приймати участь у виборах, але вони не можуть себе агітувати, тому що в них дещо інша робота. Крім того, є, вибачте, це вже сумна частина історії. Якщо людина політик, там, в ЗСУ чи в мирний час, вірогідність того, що вона загине під час кампанії, або отримує поранення, або що ще, або під час виконання зобов'язань дуже зростає. Тому, там, звісно, наші партнери, багато хто у владі, багато хто в опозиції вже про це говорить, що було б непогано провести вибори, думаючи, що вони отримують певні бонуси в моменті, але навіть теоретично вибори раніше весни наступного року не пройдуть, а практично вони не пройдуть, доки інтенсивність війни не знижиться значно. Тобто, окей, можна уявити собі вибори в умовах АТО, або коли конфлікт буде чітко локалізовано десь. Ну, як це було в 2014 році, навіть восени 2014 року, да. Між Мінськими 1 і Мінськими 2. Да, встигли провести тоді парламентські вибори. Але провести, умовно кажучи, в умовах такої війни це просто неможливо. Ну, і це в умовах
Я не знаю, хто там, крім умовно Володимира Олександровича, чи може пари популярних військових і волонтерів, зараз в них, в принципі, зацікавлений. Хороше питання. Ні, ну насправді зацікавлені можуть бути багато хто. Насправді, чому? Я якраз легко бачу купу людей. Да? Я не кажу про старих там обов'язково політиків, просто купу людей, які хочуть зміни ситуації, наприклад, тому ж парламенту. Чому ні? Якраз тут зацікавлених то знайти, це не проблема. Просто технічна можливість відсутня. От це вже інша історія, як голосувати. Да. От ще одне дуже болюче питання, яке, на мій погляд, це більш болючим стає, це що робити з біженцями нашими в Європі. По-перше, мене просто виносить мозок, що у нас досі немає якоїсь конкретної вставленої цифри кількості людей. Тобто цифри дуже різні. Я так розумію, що більш-менш реально варто оперувати от тими цифрами, які дають Євросоюз, коли вони говорять, що у них, оскільки людей оформлено конкретно офіційно по всіх країнах ЄС, оформлено в якості біженця. Так там, здається, 4 мільйони 800 тисяч людей. Це Євросоюз нарахував. При цьому цифри дуже різні дають. Там 12 мільйонів, 9, 1, 3. Ті там кажуть, 20 мільйонів виїхало. ООН каже, що? Ну, але 11 повернулось і так далі. Є логіка двох речей. У Європі зараз знаходиться 4,5-4,8 мільйони біженців. Ну, це те, що є, сказати. Але да. Треба враховувати, що це не тільки ті, хто виїхав і не повернувся, а ще й ті, хто там вже жив і легалізувався. А це може бути від там 700 тисяч до мільйона людей. Тобто ті, хто вже працював в Європі, але вони оформилися як біженці, тому що коли... І це таких людей дофіга, насправді. Дуже велика частка німецької міграції, польської міграції, італійської міграції. Це люди, які там були? Так. Да. Вони легалізувалися. І це така нормальна. Саме тому, коли ми там кажемо, дуже багато чоловіків у Польщі, у Італії чи у Німеччині, це переважно ті, хто виїхав, втік з країни, а це переважно ті, хто там вже працював нелегально, просто легалізувався як біженець. Таких людей доволі багато. Це перше. Так, це є проблемою, тому що ми можемо констатувати, що звичайно, що ці люди не повернеться, тому що їх буде нікуди повертатися. Тому що з тих 4,8 мільйонів десь половина, якщо там. Ну, 2,5 це прям точно не повернеться. Я трохи про інше. Не про тих, хто не повернеться, а про тих, хто є біженцями з Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Їм фізично немає куди повертатися. Крім того, ми не знаємо, чому цифра скоче, крім цих 4-8 мільйонів. Ми не знаємо, скільки точно біженців в Росії знаходиться, умовних біженців. Тих, кого вивезли. Тих я навіть не рахую, бо то не біженці, то... А по-різному, знову ж таки, коли там людей вивозили примусово. І так це ж не біженці. Да, це якийсь інший термін треба використовувати, да. Напевно. Інтерновані, наприклад. Вивезені. Вивезені, там. Або колаборанти, які просто осіли в Росії. Десь мільйон людей таких був до початку війни, зараз росіяни рахують, сукупно, росіяни рахують 2, але ми розуміємо, що там мільйон вже був. Тобто тих, хто виїхав з Луганщини, Донеччини. Ну, цих я не рахую. Тоді, там знову ж таки, люди по різних мотивах виїздили, там хтось до родичів, хтось просто. Тому що, знову ж таки, в Луганщині, Донеччині родичів, людей з родичів в Росії більше відсоток, ніж в іншій частині України. Тому там теж, умовно, 2 мільйони. Але ми і так не рахували в структурі населення України, населення окупованої частини Луганську, Донецьку і Криму. Тому тут... Скільки там перевод в цьому опитуванні дослідження до білета, воно, звісно, не релевантне, але там було 38 мільйонів людей приблизно. Це був 2019. Ні, стоп. 20-й рік. Почав... 20-й рік, так. До речі, воно, скажімо, дуже релевантне, тому що... Ні, ну, типу, формально ні. Формально ні, але оцінка, скажімо, це правильно. Да, абсолютно це, погоджусь. Це населення України, тоді. Мінус Ордло, мінус Крим на той момент, 38 мільйонів. Це нормальна оцінка, тобто, рахуючи зараз, у нас в країні залишається 1,33 мільйона. Дай Бог. Десь так. Плюс 5 в Європі, плюс те, що було окуповане, плюс Крим. В Києві зараз населення оцінюється, я розмовляв зі статистами в КМДА, десь зараз в Києві вже 3,6-3,8 мільйонів людей. Так це стільки, скільки було, в принципі, до війни. Але це вже трохи інше населення. Тобто було десь 3,5-3,6, частина виїхала, не повернулася досі, частина переїхала або повернулася, виїхала до Європи, повернулася в Київ, а не в свій регіон, тому що їх регіон спалили дотла. Понятно, в чому найбільша проблема? Ну, я не пам'ятаю, де я бачив, що в Німеччині тільки... Знає, скільки ти там сотень тисяч українських дітей? Мене більше за це діти хвилюють, розумієш? А якщо ми бачимо, так, діти – це проблема. Це найбільша проблема. Вони з батьками,
я думаю, що німецьку міграцію ми втратимо майже всю, тому що Німеччина, на відміну від Польщі, інших країн працює з українськими біженцями. І австрійці працюють з українськими. Вони максимально намагаються їх інтегрувати, саме тому, що ці країни мають міграційну політику. Я, до речі, менше переймаюся за польську міграцію, тому що... Це фактично, ну, майже Україна. Вони... Тому так бісить те, що зараз у нас з Польщею такі от тюрки. Ну, тому що Польща майже Україна і всіх інших питаннях, в тому числі в степені дорослості, тому що країна, яка забороняє аборти в 21 столітті, має певні питання до адекватності. Ну, це таке вже. Тому поляки, хай розбираються самі. У них дуже багато проблем. І тому я думаю, що польська міграція переважно повернеться, а ось німецька ні, канадська не повернеться. Канадська не повернеться. Канадці дуже багато все інвестують. Так, частина якась повернеться, знову ж таки, невеличка, але люди, особливо вихідці з східних регіонів і з південних, вони не повернуться. Англія, Нідерланди, там Франція. Там дуже мало просто. Тобто у нас є три країни, яких багато українців. Німеччина, Польща і Канада. А Чехія. Там, дивись, там в Чехії багато відносно розмірів Чехії, але там відносно Німеччини чи Польщі – ні. Плюс чехи роблять усе, тут їм треба дати належне, мабуть, це наші найбільш послідовні друзі, вони роблять усе, щоб українці вивчали українську, щоб всі сервіси були українською, тобто вони роблять так, щоб українцям було комфортно, але вони не вивчали зв'язку з батьківщиною. Це... Ну, чеха, взагалі, ну, вони хороші чехи... ще з міжвоєнним періодом. Чехи дуже в цьому плані адекватні люди. Абсолютно погоджуюсь. Крім того, в Європі зараз просувається історія, і багато змін її просуває, що європейці зацікавлені, щоб якомога більше українців повернулося до України, саме для того, щоб зберегти Україну як... Щоб додати Україні можливості для розвитку, тому що це крута історія. І знову ж таки, структура виїхавших. Нам, ми часто забуваємо, що половина тих, хто виїхав, реально половина, це 50+. І це, ну, особливо тих, хто виїхав зі Сходу. І дуже багато... Навіть... Ти впевнений? Так, ну це було дослідження Центру економічної стратегії, до речі, у них було опитування. Дуже великий відсоток, від 40 до 50% це люди пенсійного віку. А жінки з дітьми? А там дві категорії: жінки з дітьми і пенсіонери. Жінки з дітьми це найбільш при всій повазі, не сприйміть це в жодному разі як неповагу до там людей більш літніх. Ні, я серйозно. Я з точки зору майбутнього, робочі сили. Вибачте, будь ласка. Є, вибач, така правда. Як сказав один польський демограф про ситуацію в Польщі: якщо ми не почнемо завозити мігрантів за критерієм наявності рук і ніг, то у нас будуть великі демографічні проблеми. Це поляки. Я вас вітаю. Ми в цьому клубі, як і поляки, навіть в гіршому становищі. Наша Україні доведеться завозити мігрантів за критерієм наявності в них рук і ніг. І це буде буквально після війни відразу. І для відновлення, і для подальшого розвитку. Німеччина після війни почала завозити турків минуло 15 років після Другої світової війни, тому що в них був певний лаг молодості населення, в нас його не буде. Буквально на наступний день після завершення війни і початку відбудови ми будемо відчиняти свої двері для міграції звідки тільки зможемо завести людей. Це ми зараз продовжимо розмову, але, наприклад, звідки? Господи, Філіппіни, В'єтнам, Південно-Східна Азія, Індія, Африка, Латинська Америка, де, Боже, там зараз все дійде до абсурду, українську міграцію з Аргентини будемо повертати. Це такий жарт. Насправді, Південно-Східна Азія, Індія, можливо... Зачем індусам їхати в Україну, я поки що взагалі не відстрілюю. А Індія залишається дуже, дуже бідною країною. Я розумію, але вони поїдуть в Європу, зачем їм Україна? А там настільки надлишкове населення, що свій мільйон ми зможемо там стягнути. Ну, я уявляю собі, звісно, тільки для повного щастя нам не вистачає історії про проблеми з мігрантами. Просто українці в цьому випадку, українці настільки насправді інтегративна нація, ми настільки добре інтегруємо мігрантів, якщо знову ж таки, у нас був негативний радянський досвід, але зараз, якщо ти подивишся навіть там на міграцію колишніх росіян, які приїхали не 100 років тому, а там останні 10 років, там навіть багато колишніх росіян, добровольців в ЗСУ, це саме міграція останніх 10-15 років. Люди з Кавказу, люди з Центральної Азії, люди з Туреччини, навіть європейці, які сюди приїздили, вони дуже добре інтегруються в Україні, тому що Україна це все одно фронтир за своїм духом, а на фронтирі дуже швидко стираються базові етнічні налаштування і починають домінувати правила гри самого фронтиру. Виживання, я б сказав так. Дивись, навіть на російську політичну еміграцію сюди, там, не знаю, Мочабаєв, Новіков, хто ще, хто сюди приїхав саме жити. Вони вивчили українську, там той же Новіков, який там, чи...
Вони вивчили українську, це болюче питання. Це дуже болюче питання. Продовжимо якось в іншому ефірі про це. Так. Дякую за розмову. Це був Юрій Богданов, експерт з питань комунікації, політтехнолог, публіцист і багато хто ще. Ну от спробували так пробігтися галопом по Європах по дуже болючих проблемах на сьогоднішній день. Дякую, почуємось, побачимось.